головний суддя змагань Олена Безрукова говорить, Миколаїв щороку приймає чемпіонат України зі стрибків у воду у різних вікових категоріях. Таким чином ми розвиваємо, популяризуємо наш вид спорту у Миколаєві і загалом в Україні. Ми дуже раді, що нам випала така можливість проводити цей чемпіонат України у нас в Миколаєві. Після церемонії відкриття – 20 хвилин тренування. Протягом чемпіонату спортсмени змагатимуться у стрибках з метрового та триметрового трамплінів, а також з п'ятиметрової вишки. У перший день юнаки виконували стрибки з найбільшої висоти. Олена Безрукова розповідає, незважаючи на вік, спортсменам до снаги виконувати складні елементи навіть з п'ятиметрової висоти. Зараз рівень стрибків дуже підвищився, якби маленькі дітки виконують складні стрибки. У боротьбі за перемогу усіх випередив 11-річний Кирило Болюх з Києва. Для мене це велика честь – виступати на таких змаганнях. Так, я очікував, я знав, що я виграю. Але я засмутився через те, що я поганенько стрибав. Срібло виграв ще один киянин – Кирило Азаров. Третє призове місце виборов – Максим Мірза з Миколаєва. Спортсмен говорить, виступив не на 100% своїх можливостей. Деякі стрибки виходили, деякі – ні. Ну і стрибки, звичайно, легкого класу, вони, звичайно, виходили. Складні – таке. Загалом участь у чемпіонаті зі стрибків у воду беруть 84 спортсмени. Змагання триватимуть 3 дні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.